Кальцій Д3 Нікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Міністерство закордонних справ України закликає українських громадян негайно покинути територію Росії, а тих, хто збирався туди поїхати, відмовитись від цих планів. Нехтування цими рекомендаціями значно ускладнить забезпечення захисту українців у РФ, зазначили в МЗС. Адже через посилення російської агресії можливість надавати консульську допомогу громадянам України в Росії може бути суттєво обмежена. Нагадаю, нині президент України розглядає можливість розірвання дипломатичних відносин із Російською Федерацією.